Покажи, почему
тих слів, що доповідали представники, що її вибирали на зборах трудового колективу. Вона, вона член профспілкової організації цієї, так доповіла вона на цьому. Голова її включив. Сергій Володимирович, знову ж таки, не до керівництва підприємства, а до керівництва профспілкової організації, так як це зазначено в положенні. Це різні речі. Ну, зрозумійте ви, ну, вони вже вони зараз, після вчорашнього дня, не бачимо, що це упереджений підхід. Ми це бачимо неодноразово, і зараз вам кажуть, що профспілки повинні подати, це профспілки. А ви все-таки через керівництво, свою кандидатуру. Я нічого не штовхаю. Я образно, ви розумієте. Кого голова звертався, я вам доповідаю. Якщо голова звернеться до профспілки, можна питання задати, ви розчириш? На що ви спиралися? Ви спиралися на слова керівника, на департаменту, підприємства? Чи ви раз представник? Нас поставили перед фонд. Да. Ні, я не вас, я Саведачна спрошую. От він же стверджує. Ні, він же стверджує, що він же захищає Білінко. Тобто, а був наданий протокол зборів про те, що саме цю людину делегували. Чи провірив апарат? Він же у нас збільшений, він же працює хорошо. Чи провірив ці документи апарат? Не провірив. Потім, по чому таке питання виникло? Тому що, якщо це представник профспілкового комітету, то якщо ви подивитесь відео, на відео цей представник профспілкового комітету за жодного полтавчанина не проголосував. Можна питання? Так, що мішає сьогодні? Що мішає? Дуже за полтавчан голосував. Що мішає? У чоловіка є сьогодні, він його виступ. Серега, що мішає сьогодні профспілковому комітету? Взяти, напрямувати пропозиції направити в обласну раду, що служба пропонує включити комісії по визначенню керівника водоканалу чи там Іванова. Колеги, підожіть, така підожіть, була визначена. Підожіть, написали листа, прийшли сюди, зареєстрували, обов'язково зареєстрували, послали відповідальні і все. І коли буде комісія, приходить і кажуть, що у нас чорним білим прописано, що повинен бути представник положення профспілкового комітету. Якщо голова це не врахує, значить це буде йому мінусом. Тому що положення сьогодні по білу написали. Це положення проголосувало на сесії і згласно. Такий лист був. Якщо ви пам'ятаєте, на комісії, які Сірик проводив, було два кандидати. Один була кандидат. Ми вже говоримо. Але лист був профспілкової організації. Нам зачитали зовсім. Причому тут лист? Я вам ще раз, подождіть. Лист треба написати і його зареєструвати, все. А далі вже питання четверте. Включує голова чи не включує? Якщо не включить, то чого ви не включаєте профспілковий комітет? Хай тобі дає відповідь. Але сьогодні повинні бути якісь кроки зроблені. І дайте нам копію цього листа. Ми як депутати будемо на цьому настоювати, що треба, щоб був представник профспілкового комітету. Щоб у нас копія була, щоб ми розуміли про що. Але треба зрозуміти одну річ, просту дуже зробити, щоб не було цього питання там на низах. Треба, щоб профспілка дійсно провела свої зібрання. Дійсні збори. Щоб не було такого, що сьогодні профспілка подає з Іванова, як прошу два гороздя, а потім профспілка подає ще якогось представника. Розумієте чи ні? Ну, хлопці, підождіть, я вам просто для вас скажу, що воно буде зроблено. А ми це не хочемо зробити, розумієте? Завтра хочеться ситуація, що ми сьогодні подамо, а потім виникне ситуація з Черненського. Зараз ви бачите, що Павло Тимофійович. А Черненського член трудового колективу, член трудового колективу. Вона член профспілки, розумієте? Зробіть таке подання, і щоб іншого не було. Сьогодні, Іванович, а у вас як депутата немає, наприклад, сумну, тому що, опять же, повернемося до виводу коштів, коли за три дні була створена комісія з порушенням сусідів, і стоїть саме Черничка підпис там. Серйозно, це потом. Зробіть сьогодні, пожалуйста, це не вас зробити. Завтра пройдіть збори профспілки і видайте кандидата якогось. Все. І зареєструйте. І дайте нам копію мені, я не член комісії. Я буду просити на бюджетній комісії, щоб я теж цю комісію включити. Все, ви будете за нами слідкувати. Звісно, в мене виникало питання, я тобі чесно сказав, ви ж пам'ятаєте, яка це була комісія, де Сірик не зачитав. Якби ми взяли листа, не потребували, взагалі би цієї ситуації не знали. Я теж бачу конфлікт інтересів в тому, що сьогодні є подання, підписане Єгоровим.
От у мене теж два питання. Якщо запишений син і батько, є конфлікт інтересів. А не, чому нема конфлікт інтересів, коли є Єгоров і є Чернишко? Да. Так не може бути. Якби під цим поданням було написано, що протокол зборів трудового колективу і підписав би Лусин Єгоров, а слюсар Іванов. Все. Чи голова поспілкового Іван Різниця підписав би. І тоді, вибачте мене, у нас би претензій не було. Тому що є дійсно протокол про спілки чогось іншого. А якщо головне включає, тоді у нас виникає інше питання. Зробіть цей лист сьогодні, завтра, ви зробіть. Зробіть збори натуральні, Саша. Підписали Анатолій Миколаївич, у вас пропозиція. Пункт положення 2.3.11. Члени конкурсної квесті. Читаю. Члени конкурсної комісії також можуть бути замінені за пропущенням без поважних причин двох або більше засідань комісії. На сьогоднішній момент Рева і Прогула вже сьогодні третє, їх не було. І хто там ще з депутатського клубу? Це прописали. Ми написали, вони будуть. Кабачок там. Ми вже заяву написали. Ні, база написали заяви, а у нас Прогула і Рева можуть, вони третій раз пропускають. Без поважних причин. Вчора ми зустрічалися в цих коридорах обома. Ви розумієте, вони ходили кругами, якби в нас не було, то вони були тут. Після першого засідання ми в коридорі впіймали і Реву, і Прогла, і ніхто сюди не спілкувався. Добре, товариство, я так зрозумів, що більш нікого не буде. Тоді час і місце буде визначено пізніше. Ті люди, які були від комісії відповідних, будемо чекати засідання комісії, відповідно правоохоронної діяльності, від ЖКХ комісії і бюджетної комісії, на яких вони визначаться і буде трошки змінений новий склад комісії. Дякую всім за увагу. Анатолій Миколаївич, а якщо про порахання було, ми вчора просили подивитись документи, біографічну довідку і виписку трудової книжки пана Воротинцева. Які він подавав нам? То у нас там виявилось питання, що він з трибуни сказав, що він 4 роки не працював, а в документах, що він працював. Можна подивитись, як голова комісії? Дайте, будь ласка, доступ. Надо дивитися. Є біографічна довідка і трудова книжка. Ні, це просто, якщо не совпадає, то значить вже не ще блоки. Я вам кажу положення, де написано о тому, що президент должен володіти державною мовою. А яким чином ми мали можливість впевнитися, презентація пана Воротинцева була російською, що відповідь була російською, весь діалог теж російською. Якщо це рішення обласної ради, то його ж мабуть треба відповідає його член комісії. Ви можете посмотрети? Що, в приватному бізнесі? Ні, нічого, ніяких записів після цього. Тобто людина обманула, подала біографічну довідку, що в приватному бізнесі, а фактично цієї отмітки немає, що він в приватному бізнесі. Він обов'язково ставиться в приватному бізнесі, чи ОМФОП зареєстрований десь. Що? Немає... Тобто вас вели в оману, шановні депутати і голова комісії. В даному випадку в нас немає зараз ні форуму, ні... Не це питання до нас. Ми зараз обговорюємо проблеми, і коли буде форум, ми можемо обговорювати, а поставити вже перед фактом. Шановні колеги, я... Може, з того про те, що ми ФОПу вибрали? Я ще хочу звернути вашу увагу на хвилину. Цивільно правову посаду. Колеги. Цивільну книжку не записати. Колеги. Чим працюємо по цивільно правові посаду? Значить, колеги, я теж хочу звернути вашу увагу на рішення, яке ви саме прийняли. Особа, яка не має для визначення рівня знань кандидатів, а також для надання інших фахових консультацій, за рішенням комісії можуть бути запрошені спеціалісти відповідної галузі. Спеціалісти надають консультаційні послуги та на громадських засадах. У нас дуже великий розброс спеціалістів, від електрики до автотранспорту.
все-таки, как бы то ни было, если мы говорим о водоснабжении, мы приняли о том, что он должен, может быть, любым технарем, но он должен каким-то образом все-таки мати фаховые знания. Я думаю, ви слідуючи, коли буде об'явлена комісія, ви запропонуєте свої зміни, у нас це не предмет. Це не зміни, це ваше рішення, яке ви прийняли. Я маю на увазі до того, щоб залучити тих чи інших спеціалістів по водопостачанню в даному випадку, або по українській мові, якщо ми часто не будемо. Тобто, та сама, яким образом все-таки ви прописали, ну, це качество документа, яке ви вже і прийняли. Ви прийняли і ні о чому не написали. Хочу мати вспышку на Марсі, а як на неї посмотрети, або його знає? Ти не кажеш, що твоє положення на мою думку. А питання про те, що 50 на 50 і кроме всего, ви в этом же положении прописали о том, что он должен иметь профильное образование. Тут это самое прописано, значит. Там не криза, що не менеджер попередила, а крина порядок не надо буде. Я сказав порядок, криза менеджера. Ще одне питання. 50 на 50. 50 від громади, 50 від громади. Це мене зміни положення. Пропонуйте зміни положення. Якщо зміни положення, я можу тільки сесія, або хвилювати. Це виміняє положення. Протокол ж немає.